Головна ялинка міста, яка цьогоріч прикрашена новою 3D-ілюмінацією, своїм яскравим миготінням відразу налаштовувала на святковий настрій. Символ року, що минає, зі східним календарем, свинка востаннє привітала мирноградців і передала естафету символу прийдешнього. Кілька хвилин і ось він, новий 2020-й. Для тих, хто вирішив зустрічати Новий рік на площі, організатори підготували масу цікавих конкурсів, різноманітних творчих завдань та запальних виступів відомих артистів. Каждый год мы встречаем Новый год своеобразно, креативно, неповторимо. Здесь у нас сегодня новая елка, новая сцена, новые артисты, новые призы. Я хочу всех сегодня поздравить с наступающим Новым годом. Пожелать всем здоровья, счастья, мира. Поблизу сцени горіло велике вогнище. Біля нього, як у касті про 12 місяців, можна було не лише зігрітись, а й загадати бажання. А это классная традиция, костер, мы его просто ждали, чтобы согреться. Да, очень классно согревает, елка, костер, супер. Мы отмечаем Новый год, уже третий год возле костра, греемся, танцуем, радуемся. С Новым годом! Мы впервые в этом году отмечаем Новый год здесь, на площади, возле городской елки. И, в принципе, да, греемся у костра. Концерт превосходный, конкурсы тоже веселые, интересные, и мы с удовольствием примем участие в них. Після настання Нового року, немов за велінням чарівної палички, пішов сніг. Підтримало святкову естафету феєричне вогняне шоу. Після запального фаєр-шоу з Новим роком громаду Мирнограда привітав міський голова Олександр Беркалов. Мені хотілося б поздравити всю нашу большу мирноградську дружну громаду з наступившим Новим роком. Хотілося б, щоб 2020-й дійсно був роком розвитку для кожної нашої сім'ї. Щоб на нашій многострадальній землі наконец-то наступив мир. Хотілося б пожелати всім благополуччя, достатка, побільше поводів для хорошого настроєння. Чудовий настрій всім присутнім подарував відомий український гурт «Madheads.ua». Нам дуже приємно дарувати комусь радість, і тим більше це сьогодні новорічна ніч, всі чекають якихось крутих, кльових емоцій. Я думаю, що ми вам їх подарували, і разом із вами ми також насолодилися і взяли вашу енергетику. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас дуже тепло і гарно сприйняли. І всіх із новим 2020 роком. Після виступу гурту розпочався розіграш новорічної лотереї. Серед призів – планшет, пилосос та телевізор. Ішла за головним призом, хотіла телевізор. Подарку дуже рада. Значить, год буде класний. Взагалі нічого не розраховували, це так неожиданно. Супер, клас, Новий год, форева. Радість, ну, навіть неожиданість якась. Весь год буде наповнений приємними сюрпризами. Ну а після цього мешканців та гостей міста запросили на новорічну дискотеку. Усі радо підспівували, разом танцювали та вітали один одного з Новим роком. Просто в восторге от того, что происходит. Я на прошлом Новом году не была, так как я была в Днепропетровской области. В этом году мне очень нравится, честно. Новогодняя смена, еще снег выпал, вообще класс. Настроение все прекрасно. Всем счастья, здоровья. Просто класс, вот так вот спасибо вам за праздник, вообще все огонь. Всем здоровья, счастья, любви, благополучия и, конечно же, мира. Ось так, в колі справжніх друзів, яскраво та незабутньо зустрів Мирноград новий 2020 рік. Будемо сподіватися, що все гарне і добре, що люди загадали новорічну ніч, обов'язково здійсниться, подарувавши усім добробут та злагоду.